Юлія – переселенка з Дніпрорудного. До Запоріжжя з 9-річним сином виїхала торік улітку. До війни працювала підземною стоборовою на шахті. Нині волонтерить, шиє необхідні для військових речі. Випадково дізналася, що тут є такий цех, а вдома трішки займалася пошивом, ремонтом одягу. І коли сказали, що потрібні люди, які зможуть допомагати, вирішили допомагати хлопцям і почали ходити сюди. Як на роботу. Це таке дуже приємне відчуття, що ми можемо їм допомогти. Ось такий ще є підсумок під гранатометні запали. Це не під сам гранатомет, а під запали, якими стріляє гранатомет. Оці гранатометні запали, вони складаються з двох частин. Ну, з отакого запала, і там ще є така верхня, ну, якщо ви бачили, така як булава частина. Вони це складаються, і хлопці цим користуються. Ну, це в нас просто для муляж, що ми просто провіряли, щоб підходили оці самі. Наталя Качура – переселенка із села Сміле Пологівського району, яке межує з Донецькою областю. Війна до її села прийшла торік у березні. У травні Наталя змогла разом із мамою виїхати до Запоріжжя, а вже з червня почала волонтерити. Спочатку плела маскувальні сітки, потім взялася за шиття. Сюди потрапила, ну так, випадково і не випадково. Треба було чимось зайняти свої руки, мозок, голову. Взагалі. Шилося тільки так, щось таке для себе, для дітей, простеньке, легеньке. Ну, останнім часом там, ну, шилося таке. Ну, наволочки щось підшить, підробить, поремонтувати і все. Сюди прийшовши, ну, трошечки почали вчитися. А взагалі мрія була, дівчата сміялися, шити гарні жіночі сумочки. Вони сміються, кажуть, ось досвіду набудеш, відкриєш свою фірму з пошиття жіночок. Ну, не знаю. Можливо, колись. Балаклави, бафи, шапки, панамки – це таке з одягу. І флісками ще шиємо. Це з одягу. Все інше називається підсумки. Підсумки ось під гранати. Там всередину вкладається граната. Ось така аптечка. Ну, ми шиємо самі тільки підсумок під аптечку. Це підсумок під зброс. Це у нас ще є такі сумочки під бахіли. Це хлопці більше розвідники використовують. Волонтерський швацький цех працює від початку повномасштабної війни. Нині в ньому шиють 3-5 волонтерок. Є й ті, які працюють на дому. Приймають замовлення від військових та волонтерів через кол-центр. Пошиті речі передають безоплатно, розповіла Наталя Качура. Олена Поде, Максим Савчук, Суспільне, Новини, Запоріжжя.